Ти положена, Його же по существу рано, Отцу же і земним славі. Божество Твоє, Ти все Божена, Спасія мирові, світ роздуне їм. Не боїся звездам, служащиї, Тебе кланятися сонцю праведному, і тебе видіти свишого того, Господи, слава тебе. Мало Отцу і Сину Святому Духу, і нині, алас третій. І нині є присно, і вовеки веком, амінь, дєва, я. Сейчас он видишь на дворе там вот такая.